Ну що ж, друзі, привіт! Сьогодні звичайний похмурий день в лютому. Такий день, який хочеться швидше прожити, ви знаєте, такі дні бувають. І мені здається, що цей день прямо ідеальний для малювання. Взагалі, такі дні дуже класні для спокійного малювання і спокійної розмови. Сьогодні я вам пропоную відео в форматі «Малюємо разом», але це не заняття, тому що я не буду пояснювати свої дії, я не буду пояснювати вам особливо принципи малювання, мені просто хочеться з вами поговорити про малювання, про професію художника, про професію, навіть не про професію художника, а про професію ілюстратора більше. В будь-якому разі до цього відео я обов'язково додам фотографію референсу. Це фотографія з нашого власного саду колись в місті Дніпро. Ми жили в приватному будинку, у нас був сад, і ця троянда росла в саду. Тому ви можете використовувати це фото, якщо захочете, і для референсу, і для публікації. Маєте мій доступ. Якщо чесно, я прямо обожнюю малювати квіти, і я дуже полюбила малювати суперскладні, деталізовані такі об'єкти, коли була ілюстратором, коли працювала ілюстратором. До того, коли я навчалася, я це так не любила. Мені подобалися якісь імпресіоністичні такі картинки, мені подобалася вільна більш манера малювання, знаєте, узагальнення. Коротше кажучи, я любила те, що навчили мене любити мої вчителі. До речі, і детальні якісь роботи, там супердеталізовані, от гіперреалізм і моя любов до кічу і до гіперреалізму, вона народилася саме в той період, коли я займалася комерційною ілюстрацією, коли я працювала в рекламній агенції. І працювали ми з крутими міжнародними брендами, типу там Knorr, Danone, з дуже відомими місцевими брендами тієї жахливої країни, в якій я тоді жила. Ну, минулого не можна ніяк виправити і ніяк не можна на нього вплинути. Тому, що було, то було. Прийшовши туди на роботу, я пам'ятаю, що я була супер невпевнена в собі, тому що я взагалі не знала фотошопу. Я була просто реально від 100%, наприклад, Adobe Illustrator, я, мабуть, знала три, як працювати пером, як там об'єднувати і роз'єднувати форми. Все, я була дико невпевнена. Хоча до того я працювала ілюстратором на фрілансі. Мені також довелося виконувати замовлення і для міжнародних компаній. Деякими роботами я плюс-мінус задоволена, деякими дуже незадоволена, тому що мені дуже сильно не вистачало технічних знань. Коротше кажучи, у мене були причини почуватися невпевнено, коли я прийшла на цю роботу. Це була для мене стартова позиція, і мій директор знав, що йому доведеться мене вчити. Знав і тим не менш був задоволений тим, що він мене знайшов. І навіть не приховував це від мене. Він мені казав, мені краще навчити тебе якимось нюансам рекламної ілюстрації, ніж навчити людину, яка там супер класно розуміється на рекламній ілюстрації, наприклад, та, в неї є надивленістю ця рекламна, комерційна, і розуміється на фотошопі, але не вміє малювати. І з одного боку мені було дуже приємно, а з іншого боку, я пам'ятаю, що перші 3 місяці я відчувала шалений просто тиск. У мене була класна зарплатня, я отримувала $2000 на місяць. І у мене було бажання відпрацювати їх, виправдати ті витрати, які робила компанія на мене. І у мене було відчуття, що я не відпрацьовую, тому що я повільна, тому що мене навчають, тому що я відчуваю, що я роблю якісь дурниці. А я, знаєте, робила до ілюстрації, такий у мене був підхід, реально як до живопису. І мій директор тоді він мене відучав від складного розуміння кольору. Тобто він мені казав, що да, там в живописі складні кольори, це класно, але в рекламі ти маєш розуміти, що це так не працює. І для мене це було
мовно, як це, Боже, це ж жахливо, це ж відкриті кольори. Прийшла дівчинка, коротше, з художньої освіти. Прийшла і давай, значить, там вчити всіх, що насправді, взагалі-то, дуже шикарно, коли кольори складні. Мені такі, да-да-да, от, але це не в нашій реальності. І потім я просто навчилася бачити, знаєте, в тому красу, в комерційній ілюстрації. І досі я її люблю. Отже, робота, давайте так, уявіть собі, значить, робота у мене була, звичайно, на 11-ту. Тобто, я собі сідала в машину, заїжджала в Starbucks, брала величезну латте з кілограмом цукру всередині. І на тому весь гламур закінчився. Тому що тільки я сідала за крісло, комп'ютери у нас, звичайно, були класні, планшети у нас були класні, у нас було все найкраще, що могло бути. Тобто, для роботи було, була дійсно вся найкраща техніка. Але й працювати треба було. Тобто з того моменту, як я сідала за крісло, у мене починалася робота мовчки з перервою на декілька разів сходити до вбиральні. І от там столовка така, яка є. Мені дуже хотілося їсти щось смачненьке, щось класненьке на обід. Але в нашому бізнес-центрі була така, знаєте, галіма столовка. Ми вимушені ходити через те, що не можна було пропускати багато часу від роботи. Всі оці гламурні приколи, типу, що ілюстратори там сидять, курять бамбук, на пуфіках розляглися, каву п'ють зранку до ночі і щось там собі якимось креативом займаються, щось придумують. Ну, ні, таким ілюстратором я не була, я не знаю взагалі, чи такі існують, я, чесно кажучи, їх ніколи не бачила в своєму житті, от саме таких. Я була виконавець, тобто моя задача була економити гроші для своєї компанії. Яким чином я їх економила? От уявіть собі, що певна компанія там, не знаю, запускає якийсь продукт і на упаковку, і для реклами їм потрібне зображення, там, якісь зображення, не хочу вам розповідати конкретні кейси. Ну, умовно, їм потрібне зображення, на якому є людина, там, і та людина в певних обставинах. І їм потрібне фотореалістичне унікальне зображення, тому що це є ліки. І для них там, ну, важливо, для них дуже дорога ліцензія купляти фотографії, їм потрібно було унікальне зображення. І який у них був вибір? Або їм потрібно було сплачувати робочий день для фотографа, для моделі, фотостудію, там, да, все обладнання, ретушування, або це було, там, наприклад, 3 дні моєї роботи. 3 дні моєї роботи коштували компанії $300. Тобто, якщо порівняти вартість моєї роботи і ті витрати, які би вони зробили на фотосесію професійну, яка їм була, звичайно, потрібна, ну, тобто вони ж не могли там самі собі щось відфотити, то я їм сильно економила гроші. Ну, не їм конкретно, не клієнтам, я економила гроші своїй компанії, тому що вони могли запропонувати там більш дорогі, більш дешеві варіанти. Це вже маркетинг пішов. Або, наприклад, там маємо 3D-шку, але ця 3D-шка якимось чином не ідеально нам підходить під наші задачі. Коригувати 3D то дуже довго і дорого. Дайте Лізі, вона підмалює. Тому моя робота була реально все. Від фотореалістичних зображень до класичних 2D зображень, таких, знаєте, фотошопних. Від імітації Діснея до імітації якоїсь гравюри старовинної. То все була я. Тому ви маєте зрозуміти, що ілюстратор, який стоїть на потоці, да, який стоїть на роботі, який працює не, ну, не в волонтерах, бігає по вечірках, а який реально, ну, якби трошки працює як звичайна людина, а таких більшість. Я не кажу вам, що Balenciaga – це нереалістична якась історія. Ні, це, в принципі, ну, є такі люди, такі тусовочні, вони роблять колаби, і дехто там, що називається, широко відомий в вузькому колі. Це все є, це все окей, але це дуже маленький відсоток спеціалістів, це дуже маленький відсоток
ілюстраторів, художників, а всі інші працюють, ну, як звичайні люди, от як працювала я. І як ви собі уявляєте, для того, щоб реалізовувати всі ці схеми, та, для того, щоб виправдовувати всі очікування від мене, що я можу і калаш, я можу і поїхати в фотостудію перевірити, точніше, проконтролювати фотографа, та, щоб він зробив те, що нам потрібно. І я можу фотореалізм, я можу в усі стилі, то для того, щоб отримати ці замовлення, да, або там в моєму варіанті це було не замовлення, це була зарплатня, для того, щоб отримувати ту зарплатню, потрібно це все уміти робити. І це уміння, це питання далеко не технічне, це не питання володіння програмою, да, це те, з чого я почала. Тому що програма, Photoshop, Illustrator, Procreate, будь-яка програма – це інструмент. І оволодіти інструментом, ну, це дуже швидко, повірте мені. Коли ви розумієте принцип малювання, або коли ви розумієте принципи візуальної комунікації взагалі, то ну, що таке інструментом оволодіти? Це нічого, це три копійки, це реально, це тиждень, це якісь там швиденько курси якісь прийшли, ну я не кажу зараз про 3D. От, в усьому іншому вам набагато важливіше розуміти принцип створення зображення, ніж те, де ви його створюєте. Тому, коли я бачу, наприклад, курси ілюстраторські, в яких з 15 блоків навчання реального малюванню займає 5 блоків, а 10 блоків вам розповідають про те, як ходити, значить, на вечірках і колаби пропонувати, вас навчають працювати в програмі, там, обводити фоточки, або вам втирають, значить, про сучасні модні стилі в ілюстрації. І так, да, це важливо, тому що якщо є якась мода, то в цей момент всі хочуть те, що модно. Ну, блін, це ясно, так? Зробіть мені те, що модно. І ви маєте це вміти, але ви маєте також розуміти, що мода змінюється. Зараз там вам, наприклад, 20 років, та, або 18, і ви та візуальна, як це сказати, Боже, хвиля, та, хвиля візуальної комунікації, яка на вас накатує, вона вам здається, ну, як відображенням реальності. Так виглядає ілюстрація, так, так виглядає сучасне мистецтво. Ви можете подумати, що це так є, і що це так і буде. Але ні, візуальна мода змінюється, вона просто змінюється не так часто. І те, що модно зараз, те, що зараз всі навчаються малювати, повірте мені, ще 2-3 роки не просто зміниться, а щезне. І всі люди, які тільки так і навчилися, та, які тільки і навчилися, що імітувати ту ілюстрацію з 80-х, да, прикольно, коли у всіх великі руки, великі ноги, да, такі гнучкі тіла. Ну, ви розумієте, про що я кажу. Це зараз ілюстрація, яка вже модна, ну скільки, там років 4, мабуть 5, да, вона вже тримається. Така, типу, трошки про 80-ті. Воно щезне. І треба буде вчитися новому, а хтось навчився тільки так. Тобто це приблизно, як коли ви в дитинстві любили аніме і навчились малювати аніме. Цим умінням малювати щось одне і маленьке, особливо, якщо це всі так роблять, воно вас не прогодує впродовж всього життя. Тому ви обов'язково, якщо ви йдете в візуальну комунікацію, або якщо ви йдете в комерційну візуальну комунікацію, ви постійно маєте бути в темі того, що зараз модно. Або просто брати і вчити класичне мистецтво. Вам буде і дуже легко з одного боку, і ви будете розуміти, як вам відрізнятися, тому що це дуже-дуже важливо на високому рівні. Звичайно, на рівні там замовлень, коли сам замовник не розбирається в предметі,
на рівні дешевих, скажімо так, робіт і недорогих робіт, щоб не казати дешевих, замовники не дуже самі розуміють, що їм потрібно конкретно, і не дуже розуміються на якісні ілюстрації. І тоді художник може набрати собі багато замовлень, але дешево. Да? Тобто ви працювати і заробляти за рахунок маси роботи, яку він на себе взяв. Або можна робити більш дорогі виконувати задачі і робити їх менше і робити їх якісніше. Вам це, звичайно, більше вигідно, тому що ви зростаєте професійно. Коли ви зростаєте професійно і ваша майстерність зростає, то зростають і ваші гонорари обов'язково. Це так дивно. З одного боку, я такі очевидні речі вам кажу. По суті, я вам розповідаю про висококваліфікований і низькокваліфікований труд. Але це, здається мені, не так очевидно, коли, наприклад, я там бачу рекламу, там якісь курсів ілюстраторів, і в цій рекламі, наприклад, написано, типу, чому вечірки – це теж робота. От, мене так зачепила ця фігня, тому що люди намагаються за рахунок такого уроку, це цілий урок. Цілий урок присвячено маркетингу, колабораціям, і тому, чому ілюстратору потрібно виходити в люди, знайомитися і знаходити собі десь на вечірках, знаходити собі замовників. Частіше за все це якісь молоді класні бізнеси, які тільки розвиваються, значить, з ними можна колабитись. Все це окей, все це абсолютно працює, все це чиста правда. Але уявіть собі, що ви заявилися на вечірку і ви познайомилися з тим бізнесом, значить, ви супер в цьому сенсі молодець, і ви навіть домовилися, але ви не вмієте малювати. Що я хочу цим сказати? Хірург не той, на якому халат класно виглядає, так? А ілюстратор – це не той, на якому балінцяги класно виглядають. Ілюстратор – це той, перш за все, який вміє малювати. Це і є ілюстратор. А той, який класно виглядає і бігає по вечірках, це не обов'язково ілюстратор. Це може бути ілюстратор, це може бути фотограф, це може бути маркетолог, це хто завгодно може бути з такими ознаками, розумієте? Ілюстратора серед цієї тусовки відрізняє те, що він вміє малювати, те, що він може вирішити чиюсь задачу маркетингову. Розумієте? Не просто класно провести час. Не просто випити класну каву, зустрітися і поговорити, погомоніти про бізнес там і так далі. Врешті-решт, нікому, це класно пити каву, це класно зустрічатися, класно обговорювати, які ми всі класні. При тому треба вирішувати задачі, треба гроші заробляти, треба, щоб в цьому кафе було чим заплатити, розумієте? І ви, як ілюстратор, в цьому сенсі маєте свою функцію. І як вам її виконати, якщо ви малювати не вмієте, якщо ви не знаєте композиції, якщо ви не знаєте законів візуальної комунікації, якщо ви не можете намалювати зображення, яким інші люди захочуть поділитися. Якщо ви ілюстратор-зірка, то ваша ознака така, що ви малюєте щось, чим люди хочуть поділитися, на що люди будуть казати «Вау!» Це алегорія. Вау, це крута, да? Це крута штука. Або якщо ви ілюстратор-виконавець, да? Коли ви закриваєте з собою цю функцію візуальної комунікації, виконуєте певні задачі, то ви їх маєте виконати технічно правильно, зробити це так, щоб вирішити більш стандартні маркетингові задачі, скажімо, да, як раніше, да, більш олдскульно. Щось таке намалювати, що класно буде виглядати на рекламних плакатах, і що класно буде виглядати на поличці в магазині. І що люди, які підуть купляти, їм не потрібен ніякий арт, їм не потрібна ніяка алегорія, вони мають чітко зрозуміти на поличці, що це є кефір, а не йогурт,
да, або ж це є кефір, а не давайте не борошно. І на поличці також вони повинні чітко зрозуміти, якої цінової категорії це кефір. Щось я придумую свою якусь троянду, з вами говорю. Я чесно знаю, що вам складно, я чесно знаю, що на вас тисне, і той факт, що вам потрібно заробляти гроші, на вас тисне, і той факт, що хочеться заробляти гроші саме улюбленою справою, це великий, це значний тиск. І, звичайно, дуже сильно хочеться повірити тим людям, які вам скажуть, що це легко. Що просто, ізі, ходи по вечірках, да, я тобі зараз розповім, як працює там фотошоп, я тобі зараз розповім, що модно, як приблизно це намалювати, те, що модно, а далі твоя задача думати про піар, думати про маркетинг, і все буде класно, і все у тебе вийде, але це працює далеко не для всіх. І все одно, повірте, це дуже сильно зав'язано на вашій професійності, на тому, наскільки ви класний професіонал. Тобто ці люди, які вам будуть розповідати, що це питання там дзену, енергії, ще якоїсь фігні. Якщо до вашої енергії, якщо до вашої здатності колабити, не додати професійність, не додати, що ви щось вмієте, як ілюстратор, як художник, то все це буде мати дуже слабкий вихід. Дуже слабкий. Безліч людей через те, що вони роблять ставку не на професійність свою, а на оці якісь побічні штуки, ні, я не можу сказати, що маркетинг – це прям взагалі нічого. Для художника це дуже важливо, для ілюстратора це дуже важливо. Подати себе, вміти продати себе, вміти зробити класне портфоліо. Супер-супер необхідні речі, якщо ви щось вмієте. Перша необхідність для вас – це уміння комунікувати через графік. Уміння малювати, уміння висловлюватися через графіку. Тому що для ілюстратора, для комерційного ілюстратора, дуже класно, коли він креативний. Тобто, коли він неоднозначно подає якісь там свої ідеї, товари. Неважливо, вам щось треба, треба вам щось змалювати. Так? І ви якось це робите, прикольно, неоднозначно, креативно називаємо, да, це. Ідея, звичайно, максимально важлива, якщо ви, над вами не стоїть директор, який вам всі ідеї придумує, да, який вам каже, просто ти мені малюй це і це, да, якщо ви самі її генеруєте, якщо ви така маленька зірочка, може ви взагалі так і не хочете ні на кого працювати, та ви хочете почати з того, що ви самостійний і крутий. І що вам ніхто не розповідає, що вам малювати, а ви самі для себе вирішуєте. І для себе, і для свого замовника вирішуєте. І це вирішуєте, це круто. І ваші ідеї відпрацьовують. І люди хочуть, щоб саме ви для них там щось робили. Ох, я втратила думку, уявіть собі. Уміти комунікувати через графіку – це абсолютно універсальне таке уміння, яке роками необхідно людству. І художники, повірте, класні художники – це не ті люди, які постраждають в кризу. Особливо комерційні. Тому що в кризу якраз бізнесу потрібно продавати. І рівень візуальної комунікації як інструмент продажу, він виріс зараз. Тобто він росте, а не зменшується, він не падає. Люди дуже багато споживають інформації через зображення.
більшість інформації люди споживають через зображення. Тому мені хочеться, щоб ви одразу, знаєте, від цих комплексів, що «О Боже, айтішники всім потрібні, художники нікому». Ні-ні-ні, ну, ви круті, ви потрібні, ви необхідні. Єдине, що ви необхідні, коли ви профі, ви необхідні, коли ви вмієте те, що не вміє кожен другий. Тому що кожен другий може піти на майстер-клас, розумієте, і навчитися малювати якусь фігню. Мало того, він навіть буде продавати цю фігню, але це певний рівень покупців. У нього буде, да, людей, які не розбираються там умовно в мистецтві, або не розбираються в маркетингу, не розбираються в ілюстрації. І це безпосередньо впливає на той бюджет, який вони на все це витрачають. О Боже, я знову відхилилася від теми. Так, я вже закінчую. Хоча тут можна ще малювати і малювати. Боже, просто безкінечно. Ви собі не уявляєте, я іноді так сумую за малюванням. Тому що зараз багато викладаю, багато думаю про школу. Я зараз майже одна і всю роботу виконую одна. А це трошки виглядає, типу я, знаєте, жаліюся вам. Ну дайте трошки пожалітися вам. Багато хочеться мені зробити. І от YouTube ці, мені дуже хочеться записувати YouTube. Мені дуже хочеться давати вам якісне викладання українською мовою, щоб ви не були вимушені за професійними порадами звертатися до росіян, за консультаціями звертатися до росіян, тому що я так розумію, що українські викладачі мистецтва зараз консультації майже не дають. Тобто, взагалі, більшість студентів, в принципі, не знайомі з таким поняттям, як художня консультація, як аналіз картини, як, ну, якась, знаєте, звернутися до професіонала, до фахівця, звернутися за критикою конструктивною. Тобто, немає навіть розуміння, що це можливо. Так, можу з вами прощатися. Якщо домалюються троянди, я ще в кінці відео поставлю вам, як вона у мене виглядає. Мені здається, що сьогодні більш-менш я свою задачу вирішила. Малювала, говорила, хочу поставити такий тип відео якось на щотижневі рейки. Не знаю, чи вийде у мене, ну давайте пробувати. Якщо вам якісь теми цікаві є, які ви хотіли би розкрити, то я з радістю вам розповім все, що знаю. Ну і Лізіна класіка – це говорити про ілюстраторів і не запросити вас на навчання. Тому я виправляюся, я запрошую вас до себе на навчання. Я зробила короткий курс, для мене це дійсно короткий, живий курс 3 місяці, за який я обіцяю вам вивести вас на рівень ілюстратора джуна, тобто на рівень початку, на рівень чіткого розуміння, як працює комерційна візуальна комунікація, як працює візуальна комунікація загалом і образотворче мистецтво загалом, і той рівень умінь, з якого ви, в принципі, можете почати малювати за однією умовою, якщо ви будете робити свою домашню практику, а це 10-15 годин домашніх завдань щотижня обов'язково. От чим більше ви практикуєте, тим крутіший результат ви отримаєте. У мене групи маленькі, дуже тісне спілкування з кожним студентом. Зазвичай настільки дівчатка, хлопці, треба виправити ситуацію. Будь ласка, приходьте до мене. Повірте, я суперчітка, інтенсивна. І незважаючи на те, що я, може, якось там дуже м'яко виглядаю, насправді для мене надважливий результат вашого навчання. Пам'ятайте, ваш результат – це мій результат. А я перфекціоніст, і я намагаюся отримати найбільше. Я витискаю з людей найбільше, що вони можуть. Обіцяю, що це буде максимально весело, максимально легко. Легко в плані подача буде легка, а робота буде складна. Тож приходьте, будь ласка, будемо робити цей світ кращим.